Вітаю вас, друзі, ви на YouTube-каналі «Все для кльову». Нарешті ми знову з вами побачилися. Сьогодні, 24 вересня 2024 року, мій останній день в Збройних силах України. Сьогодні я став на облік в ТЦК, так як звільнений з лав Збройних сил України за станом здоров'я. В подальшому планую продовжити ведення YouTube-каналу, продовжити допомогу Збройним силам України, так як ми робили постійно з вайбер-спільноти «Все для кльову». Дуже-дуже вдячний нашим рибакам, які допомагали. Всіх російських окупантів, якщо ви ще не відписалися від каналу, прошу відписатися. Канал буде вестися виключно українською мовою. Усіх інших підписників прошу написати в коментарях, які відео вам цікаві на нашому каналі «Все для кльову». Всім всього найкращого. Будьте здорові та щасливі в нашій мирній Україні. Слава Україні!